Насправді так. Коадеварат Яша. А часто рампити карьо відець, інтрарян скара, і реалізати конформітати кутуаті черінцелі. Ну і ам координат проєкту імпріунику асоціація персоанілорку дизабілітець. А іче тотул біня. Домнул грібалський атунч, а вініт, а везу че апробат. А іч унгівля кяр май потрі віддекат комфорт черінцелор. Діаста є комод. Май департи ім парк, і апропі імпосібіл діа ажунже. Ну дар пентру персоанілорку дизабілітець, дар ші мамілорку керучуаре. Ну і планіфікем, що не дорім мулт се фачемо інтраря нормал ім парк. Каутемо солуція для інженерія, дар аста нечестите мулти фінансі. Це потрібні великі гроші.